Доброго дня! Ви на каналі Ніна From Київ. Сьогодні покажу, які роботи, весняні роботи я вже зробила в саду в своєму, на діляночці. В мене вся ділянка поділена на такі окремі малесенькі діляночки. Тут теж в мене примули, їх дуже багато. Я дуже люблю цю квітку. До речі, ці примули теж треба розсаджувати. Постійно все треба доглядати. Але ці примули я розсаджую, коли вони відквітають. Зараз нема часу. Це теж можна зробити. Перша весняна квітка. Майже перша – це примула. Саме за це вона і цінна. Дивіться, от саме після зими, коли ми так скучили за чимось таким квітучим, зеленим, і так хочеться, щоб в садочку вже щось прикрашало. І це якраз являється примула. Як я вже розказувала, можна купити насіння примули, зробити розсаду і розсадити дуже багато, майже цілу клумбу примул. Саме таким чином я і зробила колись. Я зробила розсаду з примул і висадила в грядку, а потім вже розподіляла, ділила постійно кущик і розмножила. Їх дуже багато в мене. Хто в мене на каналі давно, той бачив, скільки примул в мене завжди квітує. Я вже підказувала раніше, що зараз можна купити насіння примул. Саме зараз це ще не пізно. І висіяти на розсаду. Тому що висаджувати в ґрунт примулу потрібно пізніше. В ґрунт примулу висаджують наприкінці серпня, а то і в вересні. Тому от саме зараз можна ще не пізно зробити розсаду примули. Тому що коли ви купуєте примулу, не купите ви цілу грядку, а насіння в тій пачці, там дуже багато буде примул, дуже. Це вже примулу я розсадила. Вона вже починає квітувати. Це моя примула, вона дуже-дуже давня, їй вже років 15. Просто підтримую. Взагалі-то в мене різні сорти примул. Ось примула Зібальда, вона по краям отак от посаджена під стрічкою. Теж примула Зібальда, вона буде квітувати пізніше, вона найостанніше буде квітувати після того, як всі примули вже відквітають. Тоді тільки заквітає ось ця примула. Тобто вони в мене квітнуть одна за одною. Не всі одразу. Буває, що ті, що доквітають, а наступні заквітають. Але ті, що з пачечки, вони квітують цілий місяць, вони дуже довго квітують. Ті сорти, які я показувала в пачечці, які продаються насінням, от саме той сорт, який і невибагливий, і морозостійкий, і дуже довго він квітує, той сорт. Потім в мене ось такі примули, бачите, це рання примула. Морозостійка, нічого з неї не трапляється, і навіть я показувала, що в мене слимаки, вони, під'їдають. Але вона все одно в мене є, виживає і квітує до слимаків, вона встигає поквітувати. Потім по краю в мене посаджено ще один сорт примули, бачите? Тут листячко більш темненьке і трошки інша квіточка. Вони ще не квітують, це тільки початок, але ось цей крайній ряд, він теж буде квітувати. Потім, спочатку в мене квітують ранні примули ось ці. Отак от вони в мене посаджені. Майже по всім бордюрам в мене посаджені отак от примули. Я завжди отак от намагаюсь два сорти поруч. Спочатку квітне
ось цей ряд, а потім заквітає ось цей. А той чудово виглядає, потім він теж зелененький. До речі, примула ще й влітку виглядає чудово. Вона прикрашає край бордюри, вона все одно прикрашає, хоч вона вже й не квітне. Бачите? Ну, це ж просто услада для очей. І примули в мене взагалі всюди. По всім бордюрам, бачите? Ось. Різні сорти. І тут в мене примула. Цю стежечку, до речі, я робила в тому році. У мене на каналі є відео. І тут в мене примули. Дуже багато в мене примул. Бачите? Це чудова прикраса в саду. Саме за те, що це рання квіточка, і вона вже квітує, вона вже, бачите, вона вже радує всіх. І тут теж в мене поруч два сорти примули. Бачите? Темненька це пізніша буде, а ця рання, вона вже квітує. І так в мене всюди. І ось тут, бачите, ця примула ще квітує, а ця тільки-тільки починає. Ось така. Цю примулу і цю примулу я купувала просто на базарчику у бабусі. Вони продають такі примули. До речі, в них же я купляла ще й жовту, вона в мене не прижилась. Проліски. Мені написали, що саме блакитного кольору це називається проліски. Коли я показувала білі проліски, сказали, що білі, та взагалі є в нас такий філолог, який виступив з таким заявленням, що це проліски, а білі – то підсніжники. Ну, в мене і це проліски, і ось ці білі теж проліски. Вони, до речі, вже відквітли. Двох сортів тут у мене проліски. Ну, а це на опорі в мене жимолость. Чудово починає вже листячко розпускатись, все зелененьке і тягнеться на опору ось тут. А з другої сторони опори висадила вже пасіфлору. Взагалі-то я на зиму заношу горщик додому. Вона в мене перезимовує, а весною висаджую. Ну, вже висадила. Це один кущик і ще один треба висадити. Взагалі вона квітує і сама, але коли поруч дві, то тоді є можливість отримати маракую. Пасіфлора – це маракуя. Так, як я розсаджую примули, зараз покажу. Просто виймаю кущик. Тут у мене буде декілька. І цей кущик я отак от розподіляю. Цей кущик вже розподіляю на діляночки. Вони чудово отак от ламаються. Якщо у вас не виходить, то можна розрізати отак от секатором. Отак от трошки. Нічого страшного не буде. Коріння ви не ушкоджуєте. Кожна діляночка все одно буде з корінчиком. І ділите. Я ділю зазвичай так, щоб на кожному кущику був ось такий закладений квітконос. Бачите? Щоб тут був квітконос. І отак от розподіляю. Взагалі цей кущик вже старенький, тут дуже багато буде діляночок. Отак от розподіляю. Якщо не можна отак от розділити, бачите, він кожний отак от з корінчиком буде. Ось.
Я його просто начебто ламаю. Так, шукаю, коли воно дає це зробити. Натискаю і відломлюю. Якщо не йде, трошки підрізаю. Ось, бачите? Дивіться, скільки тут буде зараз кущиків новеньких. Отак розподіляю, розподіляю. Це все окремі кущики, вони всі з корінчиком будуть. І кожний буде з квітконосом. Дивіться, ось цей окремий кущик, він з часом буде робитись таким великим, ось як цей. Він буде от таким от робитись. В тому році я його розсадила, дивіться, який вже жовта примула. Так. І отак от розподіляю. Якщо воно не йде, то підрізаю секатором. Отак от постійно підрізаю. Бачите, все одно примула буде лишатись з корінчиком. Потім стареньке листячко отак от я обриваю. Те, що старе, отак от обриваю, підготовую кущик для посадки. Обриваю, бачите, стареньке, ушкоджене. Тут навіть два, але отак от можна вже посадити. І зараз я покажу, як я буду садити. Так, от дивіться, скільки їх тут багато. Тут дуже багато буде кущиків. Так, і зараз покажу. Роблю таку діляночку. У мене тут будуть примули. Таку відстань невеличку, між ними, ну, сантиметрів 10-15. І просто пригортаю звичайним методом. Нічого тут нема складного і якогось там. Головне, щоб цей корінчик повністю занурити в землю, щоб нічого не стирчало. Пригортаю. Весною можна взагалі полити потім. От потім я вже проливаю цю грядку. Можете кожен раз проливати, тут наливати воду, посадити. В мене такий ґрунт, що зараз це робити не важливо. Ось. Просто занурюю в ямку, пригортаю землю і все. Примула посаджена. Тепер лишається тільки полити зверху. Але дивіться, скільки тут саджанців буде. Це просто море. Море примул. З кожного кущика буде маса цих примул, дивіться. Тут дуже багато рослин окремих. Якщо не розсаджувати, то вона робиться стара, ця примула. Її все одно треба, бажано розсадити. Бажано розірвати. Отак от. Поділити на діляночки і розсаджувати. Це я роблю весною. Весною краще приживається, краще розростається той кущик. Зараз ось бачите, можна отак от розірвати, все одно буде кожен кущик з корінчиком, ви його не ушкоджуєте. Не бійтеся це робити. Тут нема нічого складного і для рослини не буде нічого. Ось бачите, це дуже старе коріння. Навіть його можна зменшити. Ось це викинути. Можна викинути, можна посадити, я таке викидаю. І ось це буде окремий кущик. Просто обриваєте стареньке. І ось, бачите, вже вилазить квітконос. Хоч воно і стареньке. Навпаки, я коли розсаджую, то цій рослині краще від того, що я її розподілюю. Примула любить, щоб її ділили. І тоді побачите, які будуть у вас клумби шикарні. Взагалі примули можна розсаджувати протягом всього року. Але мені подобається саме весною якраз дуже гарно видно, якого кольору квіточка. І я можу розсадити, чередуючи. Наприклад, жовтий, ось я бачу, що це жовтенький колір. Бачу, що це червоний. І я розсаджую вже навіть по кольорам. Тому мені подобається весною це робити. Та й взагалі, я наче даю поштовх примулам. І весною взагалі все росте і приживається краще. Тому весною, якщо є час, то це краще зробити саме весною. Побачите цю грядочку буквально через
декілька тижнів вона буде квітнути, і це буде дуже гарно. І головне, сьогодні все ж таки я вирішила переробити ландшафт своєї ділянки. Це дуже велика для мене робота. Ось саме так виглядала моя ділянка до того, як я це почала робити. І що я хочу сказати, якщо ви вирішите таке робити, то не поспішайте вигрібати залишки листячка осіннього, залишки, які стирчать. Це все буде вам напам'ятовувати, де що посаджено, щоб це все не переробити. І так, частину я встигла зробити до холодів, до снігів. Одну стежечку я все ж таки встигла зробити. Потім це все припинилось, холодами зупинило це все мене. І продовжую. Взагалі такі перелаштування грядки, коли ділянка пуста, нічого не посаджено, набагато швидше і легше зробити. Але в моєму випадку на ділянці посаджено дуже багато різних рослин. По цій грядці в мене посаджені примули, різні сорти і різні рослини. Посаджена астільба, посаджена троянда, гіацинти, я вже показувала, як я їх рятувала. Начебто і врятувала, вони є. Але зараз ось якраз роблю перебудову цієї діляночки з максимально меншими втратами. Отак от підіймаю, викопую рослини. Бачите, в мене тут примули, я їх викопала. І все, що трапляється на шляху цієї крапельної стрічки, цей загин я ось тут роблю, все буде демонтовано і пересаджено. І до того ж ще треба вкласти стежечку. Як я це роблю, в мене на каналі є відео, можете перейти за посиланнями, подивитись. Це не складно, цю стежечку зробити досить нескладно, можете перейти і подивитись. Я це роблю сама. Тож, це така задача. Якщо я хочу, то роблю. І результатом я завжди задоволена. Головне, щоб було менше втрат. Тут в мене примули. Бачите, вони дуже щільненько так от зійшли, але це непогано. Взагалі завжди кажу, якщо є декілька кущиків примул, такі ось як примула Зібальда, їх чудово можна розсаджувати. Дивіться, я викопую, ділю кущик і розсаджую. І саме зараз це дуже зручно і вчасно це зробити. Вони будуть на ділянці сходити постійно сходять. Дивіться, скільки їх тут, мільйон. І коли їх багато, саме тоді вони чудово виглядають. Коли примул багато, це вже переробляю діляночку, намагаюсь з максимально меншими втратами. Коли отак от трапляється, нічого страшного, стрічку отак от закладаю, присипаю тут ґрунтом, і вони нікуди не подінуться. А тут буде стежечка. Зараз побачите, що виходить. Це все треба, безумовно, треба це все перекласти, перепланувати. Вже частину зробила, і це вже залишок. Тут треба доробити. І покажу, як я переробила цю грядку. Дивіться. А тепер дивіться, повністю переклала я тут стежечку, вмонтувала цю бордюрну стрічку і переклала камінчики. Примули Зібольда, безумовно, я теж розсадила. Це чудовий час це зробити, вони чудово приживаються. Мені дуже подобаються стежечки, і бордюрна стрічка це підкреслює. Доглядати за такими діляночками набагато легше.
це все почне квітнути. Згодом над гортензіями накриття я ще не прибирала. Це декілька кущиків гортензії в мене ще накриті. Тому що для гортензії важливо повторні приморозки, щоб вони не ушкоджували ось це квітування. Не знаю, що буде. Ця гортензія в мене, я накрила занадто рано і вже не накривала цю гортензію. Це буде експеримент. В мене гортензій дуже багато. Ось ці вже відкриті. Я бачу, що квітувати вони не будуть. Буде експеримент. Але це не факт. Можливо, декілька ушкоджених, а взагалі подивимось. І декілька в мене ще накриті. От якраз я подивлюсь різницю, чи варто відкривати гортензії рано, чи ні. Тюльпанчики тут будуть, красунчики. Ось так вони в мене висаджені. І взагалом вони на грядці поруч з примулами дуже чудово виглядають. Тож чекаємо надалі квітування весняного. Тут у мене ще, ось я покажу, зійшли півонії. Ось одна, друга, третя. І отак от, взагалі це складно, безумовно, переробити грядку там, де посаджено дуже багато рослин. Тут же ще й хости, вони теж будуть сходити. Там, де хости, я взагалі лишаю отак от черпиння таке сухе, щоб відрізнити це місце і раптово не перекопати. Тут же і гліцинія ось посаджена. Пам'ятаєте, я робила відео, коли ми зробили таку опору під гліцинію? Не знаю, як вона. Загалом-то жива, але як на неї вплинули ось ці морози, які були, і сніг, це ще невідомо. Будемо сподіватися, що і гліцинія буде. Для неї ось така опора споруджена. У мене на каналі є відео, як ми робили цю опору для гліцинії. Ось така опора є. Чекаємо тільки гліцинію. Буде вона квітувати чи ні? Будемо сподіватися, що да. І ось такий перероблений ландшафтний дизайн моєї діляночки. Загалом на цій ділянці дуже багато посаджено рослин. Я їх висаджувала з тим, щоб кожного періоду щось інше квітувало. Тобто відквітає одна квіточка і починає квітувати наступна. Саме тому тут і посаджено дуже багато квіточок, рослин. Чекаємо, до речі, ось древовидна півонія, пуп'янки, які буде квітувати. У мене 2 види. І ось ще одна деревовидна півонія. Пуп'яночки. Цю півонію я взагалі ще не розв'язувала. Отак як підв'язала її, вона мені заважала б, бо вона зараз так от розкриється в сторони і буде заважати робити мою роботу. Тому ще встигну. Весняні роботи на ділянці, але зараз це найкращий час це зробити. І вологий ґрунт, і взагалі весною краще все приживається, краще все розростається, тому зараз такий час, такий час, що треба попрацювати на ділянці. Вейгелу я вже обрізала, це я роблю взагалі дуже рано. Сухі всі гілочки треба прибрати, да і все. З вейгелою взагалі не складно. А ось це все буде квітувати. На кожній такій гілочці буде рядочок квіточок.
Це червона вігела з зеленим листячком. Ну, а цю стежечку я робила з вами влітку, перекладала. Теж на каналі є відео. Це досить нескладно. Біля водойми в мене теж покладено стежечку, але тут без бордюрної стрічки і посаджений персик. Ще треба персик обрізати. Обрізаю персик я завжди по цвіту. Зараз буду обрізати. Він починає квітувати. Ну, а це вігела в мене рожевим квітне і варігатне листячко, теж чудова вігела, вона туди і так от спадає потім з цими квіточками. І чудово виглядає, доповнює ландшафт. Дивіться вже, як квітне персик. Це дуже гарно, що він ще не квітував, коли були ці холоди і морози. Тому сподіваюся, що персики будуть. Але все одно половину я буду зрізати. Завжди. Завжди роблю обрізку персику квіточкам по цвіту. 30% персику буде цвісти, тоді я і обрізаю. Завжди так роблю. І персики в нас є, врожаю персику є. Смородина, дивіться вже, яке листя. Смородину теж я вже прочистила. Загалом в кущику смородини не потрібно дуже багато гілочок лишати. В одному кущику смородини повинно бути не більше 8 гілочок. Тоді вона ось так от починає пускати молодь і омолоджується кущ. Якщо буде дуже багато гілочок, то він стає старшим і смородини буде все менше і менше. І ось я бачу вже скільки пуп'янок. Да, скоро вже буде квітувати. Цвісти смородина буде. Це трошки інший сорт. Все одно треба розсаджувати. Примула любить, щоб її розсаджували. Так, а це в мене півонія вузьколиста, тонколиста. І ще я взнала, що її називають воронець. Невже я дочекаю, що вона буде квітувати? Наче пуп'янок є. Чудово. Знову ж таки кажу, з такою стежечкою і поділеною такою діляночкою дуже легко доглядати за рослинами. Можна підійти завжди чисто і дуже охайно. Виглядає воно суперово. Ну, а ці гортензії я взагалі не вкривала. Це теж в мене такий експеримент. Побачимо, що з цього вийде. Взагалі, я вважаю, що вони навпаки, коли їх не... Ну, це стосується мого сорту. Коли їх не вкривати, то вони такі загартовані робляться. Вони так не змерзають. Ну і, звичайно, самшити. Обов'язково треба обробити. Обов'язково, бо вогнівка їм не дасть жити. Вони вже в мене восени ушкоджені були. І зараз треба терміново їх обробити. У мене на каналі є відео, чим і коли і як обробляти. Інакше будуть з'їдені. Поки що є. Але вогнівка не спить. Ось так, треба обробити. Взагалі, я вважаю, що зараз нічого вже не росте без обробок. Постійних обробок. Зараз я показую, який вигляд мала
ця ділянка до того, як я її перепланувала. І ось тепер оновлений вигляд. Ось так зараз виглядає ця діляночка. І це дійсно зручно, коли отак от секційно поділена ділянка, її обробляти легше, спостерігати за нею, доглядати. Це зручно. І я ж кажу, це може зробити кожен. Ось так виглядає тепер моя діляночка, перероблена. Лишилось почекати, коли будуть квітнути примули, тюльпани, гіацинти, а потім півонія, троянди. І ось так виглядає ця діляночка. Бачите? Звісно, так краще. Ось так, бачите? І знаєте, поки що я не знімаю ці накриття над гортензіями, на початку травня очікуємо повторні приморозки. Саме вони ушкоджують квіточку. Я дуже задоволена тим, що в мене зараз такі накриття. Раніше я просто накривала дошками, і, звісно, вигляд в них був не дуже гарний. І я їх позбувалась дуже швидко. Відкривала, а потім квітування зменшувалось. Ми тримаємо під накриттям гортензії всю зиму, а потім не дотримуємось того часу, коли треба трошки почекати, не знімати. І воно не ушкоджує зовнішній вигляд, дивіться. Воно нічого не портить. Стоїть собі такою халабудкою, трикутничком. Зовнішній вигляд зовсім не псує така халабуда. Вона собі стоїть, і діляночка виглядає охайно.